У зв'язку з сильним снігопадом на деяких трасах утворювалися перемети. Щоб розчистити ділянку дороги Харків, Красноград Перещепене в Нововодолазькому районі задіяли ротор в облдержадміністрації. Розповідають, за для контролю за ситуацією на дорогах державного значення встановлено 5 відеокамер в режимі. Онлайн ми можемо спостерігати за станом проїзду державних доріг. Це перш за все дорога М03 – Перед Чутово стоїть відеокамеру, Липіцький перехрестя, Старосалтівське перехрестя, перший кілометр, а також дві камери на Покотилівській горі. У разі затору чи неспроможності руху дорожники радять одразу телефонувати на гарячі лінії. Номери можна знайти на сайті служби автомобільних доріг. Розповідають, наразі широко використовуються пересувні пункти обігріву на базі вантажних авто. Щодобово держслужба з надзвичайних ситуацій виставляє на чергування приблизно 500 чоловік. Протягом доби рятувальники виїжджали сім разів, надали допомогу тридцяти людям. А також звільнили зі снігового полону швидку: дві вантажівки і дев'ять легковиків. Близько 120 одиниць техніки, з них більше 60 – одиниць автомобілі підвищеної прохідності. Ми в разі необхідності в місцях заторів або де складається несприятлива ситуація, можемо виставити 15 пунктів обігріву. В яких можемо обігріти людей, які просили допомоги, у службі автодоріг розповідають за умов інтенсивного снігопаду на розчищення проїжджих частин області та стабілізацію ситуації за добу витрачають близько мільйона гривень. Артем Листопад та Олексій Жучков Медіагрупа об'єктив.